В селі Ілін Гощанського району на базі загальноосвітньої школи вже третій рік поспіль діє дитяча група для дошкільнят. Розрахована вона на 15 місць. Нині тут готується до першого класу 13 дітлахів. На наступний рік їх має бути вже 17. За словами освітян, за час існування дошкільна група довела свою ефективність. Діти приходять уже в перший клас, сформовані в учнівський колектив. Вони не є роздійні, вони є зібрані, вони знають цифри. Вони вміють правильно тримати ручку, у них розвинений, точніше, збагачений словниковий запас, мають певні знання про природу, про пори року, дні тижня, місяці. Загалом в селі проживає 85 дітей віком до 5 років. І, як стверджують місцеві педагоги, сьогодні їм потрібен повноцінний дитячий садочок. Подібний заклад незабаром відкриють у селі Курозване того ж Гощанського району. Тут на початку 2000-х років з дитячого садочка зробили місцевий клуб. Нині приміщення реконструюють, аби вже незабаром відкрити ДНЗ. Цей заклад має 100% забезпечити дошкільною освітою малечу села, яких тут проживає близько 70. На сьогоднішній день ведуться, ви бачите, упоряджувальні роботи. Виділено з державного бюджету 4 мільйони 170 тисяч на відновлення цього приміщення. Затверджена проектно-кошторисна документація. Я сподіваюся, що максимум до Дня Святого Миколая ми будемо мати повноцінний садок, дві групи, де близько 50 діток будуть навчатися і виховуватись. За словами очільника краю Василя Берташа, нині Рівненщина, як ніхто, потребує створення додаткових місць у дитячих садочках, адже наш край є лідером за показниками народжуваності. Вирішувати ж це питання вдається за допомогою соціальних ініціатив. Президентські соціальні ініціативи виконуються. Ми вирішили за цих 3 роки дуже багато проблем, але все-таки ще в нас майже 5 тисяч дітей треба влаштувати дошкільні заклади. Це є сьогодні проблема, і над цим ми працюємо. В цьому році ми взяли собі такий план 1725 створити місць для дошкільнят. І на слідуючий рік ще залишиться, буде над чим працювати. Якщо в Курозванах вже цьогоріч запрацює дитячий садочок, то мешканці села Ілін зможуть розраховувати на появу повноцінного дошкільного навчального закладу вже з наступного року, якщо на це будуть передбачені кошти при формуванні нового бюджету. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин.